Вітаю глядачів телеканалу ЮА Суми. Суботні новини до вашої уваги. На Сумщині спостерігачі громадської мережі «Опора» зафіксували рекламні матеріали з ознаками замовності. Йдеться про білборди, сітілайти і листівки, на яких зображені кандидати, що йдуть на вибори президента України. Зображення фіксували в Сумах, Тростянці, Бурині, Охтирці та Ромнах. За інформацією «Опори», партії розповсюджували зображення не в період виборчої кампанії. Агітація може бути лише або з держбюджету, або з виборчого фонду. Виборчих фондів ще немає, тому що передвиборної чи немає процесу передвиборчого. Тому це така, якби можна назвати таке порушення, хоча це не є порушення виборчого законодавства. Така трошки цікава ситуація, якою користуються наші політичні сили і потенційні кандидати. Ну, ми бачимо, що найбільш поширеною агітацією це була Юлія Тимошенко, Петро Порошенко, Андрій Садовий, який, до речі, в Суми там приїжджав, Олександр Шевченко, ну і багато інших. Ми бачимо, з'являються білборди, і нові вступають в цю передчасну агітаційну кампанію. Позицію названих осіб ми зараз не маємо. У прес-службах самопомочі, від якої висуватиметься Олексій Шевченко, та «Укропу» з Андрієм Садовим слухавки не брали. Чому розміщені білборди з Юлією Тимошенко в прес-службі партії «Батьківщина» сказали направити їм запит? У прес-службі БПП повідомили – зателефонують, коли буде кому надати відповідь. Додам, офіційно виборча кампанія розпочнеться 31 грудня. Вибори президента України відбудуться 31 березня 2019 року. Сьогодні у конгрес-центрі СумДУ учні сумських шкіл грали в інтелектуальну гру «Що, де, коли». У щорічному чемпіонаті міста брали участь всі бажаючі. Загалом змагалося майже 400 школярів. Капітан команди 9-ї школи п'ятикласник Нікіта Денисенко прийшов виграти у чемпіонаті серед однолітків. І виграв. Щоб перемогти, набратися розуму і сил після вихідних. Гравців поділили на команди по 6 чоловік. Гра проходила у 3 етапи. Спочатку змагалися найменші учасники – школярі 5-6 класів, далі 7-8 та 9-11 класів. Я сюди прийшла, тому що мені було дуже цікаво так позмагатись з іншими, пограти в такій особливій формі та трішки ще дізнатись нового. Я дізналась про багатьох письменників, які китайські символи тварин, наприклад, черепаха, тигр, фенік і дракон, що вони теж позначають. Я хочу з друзями пообщатися. Що тобі сподобалося? Розгадувати згадки. Показати свої знання, як нас там вчать. Відповідь на питання номер 16. Чистий. Питання для гравців підготували учасники Сумського інтелект-клубу. Всього було 30 запитань. На відповіді давалась 1 хвилина. Мені дуже подобається, що ми тут можемо получати нові знання і здобувати їх. Нового дізнався багато. Наприклад, що коли капітан, один учасник із корабля, не міг плавати, то капітан йому казав, що він буде стане капітаном. Дуже цікаво, мені подобається. Цікаво, тільки питання якісь дивні. А що тобі тут подобається? Те, що призи будуть, і грамоти, і все. Якби не було цього, я б сюди, мабуть, не прийшов. Але взагалі цікаво просто посидіть. Запитання з кожним роком вони обновлюються і завжди йдуть з ногу часом. І я дивлюся, наскільки наші діти розумні. І навіть можна сказати, що вони вчиться і вчиться. Були, наприклад, питання, пов'язані з дитячою літературою. Звичайно, ми їх не знаємо. То діти відповідають дуже легко. Інтерес з кожним роком підвищується до інтелектуальних ігор. І, звичайно, діти стають більш тягнуться до такого дозвілля, до інтелектуального дозвілля, до якоїсь неформальної освіти. І це дуже приємно радує.
Євгенія Токарєва, Владислав Бурнаков. Новини на ЮАСУМИ. За результатами змагань серед 5-6 класів перемогли учні 9-ї школи та вихованці Палацу дітей та юнацтва. Серед 7-8, 15-та і 29-та школи відповідно. 25-та школа перемогла у змаганнях 9-х класів, Сумська класична гімназія у змаганнях 10-х. Серед 11-х класів переможцями стали учні 29-ї школи. Усі учасники отримали солодкі подарунки, а переможців нагородили грамотами. Благодійний ярмарок «Доброта єднає всіх» відбувся сьогодні у Палаці дітей та юнацтва. Організували його до Всесвітнього дня доброти міські громадські організації, підприємці та переселенці зі Сходу країни. Детальніше розкаже наша Діана Крахматова. Розпочався захід танцями та майстер-класом. Діти разом з дорослими власноруч робили світловідбиваючі аксесуари для одягу. Отаке от совенятко. Ми хочемо, щоб ваша дорога до дитячого садочка, до школи була завжди безпечна. І подивіться, ось тут є така блискуча штучка. Якщо фара автомобіля, якщо водій посвітить фарою або ліхтариком на цей животик, на цей елемент, то він вас побачить. Треба відліпити ось цю зелену штучку і приклеїти. Віддзеркалені штучки, і якщо ми будемо їхати на велосипеді, то водителі будуть бачити, що ми їдемо. Поруч на столах товари, які іграшки, поробки, солодощі. Більшість з представленого зроблена власноруч самими майстринями. Серед таких Людмила Руденко. У Суми жінка приїхала зі Сходу країни. На ярмарок прийшла із ласощами. Бісквітне пирожене на палочці. Бісквітне тістечко на палочці. Традиційно готуємо для ярмарку. Діткам подобається. Це реальний привід об'єднати людей. Бо ми, як переселенці, показуємо, що ми, як переселенці, можемо бути корисними для територіальної громади. Показуємо, що ми люди ініціативні. Вважаю, що це гарно, позитивно і сподіваюся, що сумчанам це теж сподобається. Власне, себе також відчуваємо вже сумчанами. Окрім містівних товарів, аксесуари до одягу, прикраси, скриньки. Це ручна робота, ми їх робили саморобно з дітьми. Натуральні камні, кожен камінь. Природні каміння, кожен з них має власну енергетику. Люди вибирають як частку природи. Сьогодні в мене вже купили 2 пари сережок і браслет. Більше 20 майстринь принесли на ярмарок власні товари. Мета дійства – об'єднати людей, каже організаторка заходу Наталія Єсіна. Ми живемо, працюємо і ходимо по одним вулицям, водимо дітей в одній школі. І зазвичай не вистачає тільки подавання стереотипів, що люди якісь мають відмінності. Я із Донецької області. Да. Я з Донецької області. Я відчула на собі, що такі страшні речі, у кожного вони можуть бути різними. У когось війна, у когось хвороба. На даний момент ми допомагаємо центру, де дітки, які тимчасово залишились без піклування батьків. Їм важко, їх потрібно підтримати, зробити якісь подарунки, щоб вони відчули себе потрібними. За словами організаторів, зібрані гроші віддадуть у Сумський центр соціально-психологічної реабілітації дітей області. Діана Крахматова, Владислав Бурнаков. Новини на ЮАСУМИ. У Сумах сьогодні розіграли футбольний турнір до Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку, який відзначають 16 листопада. Турнір проводиться вчетверте. Усього на футзальному майданчику спорткомплексу «Олімп» зійшлися 4 команди – СТС, «Майбуття», «Київстар» та «ЮАСУМИ». Ми поспілкувалися з гравцями до початку турніру. Ми переможці минулорічного турніру. Будемо намагатися відстояти це місце і в цьому році. Бажаю, щоб цей турнір проходив і надалі, і збільшувалася кількість команд. Олімпійський принцип – головне – участь. Сказали, або грав в футбол, або на роботу. Звісно ж, футбол. Давно не грали, потренуємось. Команда ЮАСУМИ зараз збирається. Єдине, що можу сказати, що ми будемо битися. Чим завершиться, поки сказати важко. У першому півфіналі команда «Майбуття» з рахунком 7-2 перемогла команду СТС. Основний час другого півфіналу між командами «ЮАСУМИ» «Київстар» завершився з рахунком 5-5. В серії післяматчевих пенальті путівку у фінал здобули співробітники стільникового оператора. В матчі за третє місце наші колеги святкували перемогу з рахунком 3-2 і здобули бронзу. Фінальний матч завершився з рахунком 6-5 на користь команди «Майбуття», яка вдруге поспіль здобула головний трофей турніру.
Сьогодні у спортзалі 3-го навчального корпусу СумДУ в матчі чергового туру чемпіонату України з баскетболу серед чоловічих команд вищої ліги сумські політехніки приймають клуб «Нікобаскет» з Миколаєва. На початку матчу вперед вийшли гості. Вони вели в рахунку 13-0. Після цього почали закидати й сумчани. На першу перерву команди пішли з перевагою «Нікобаскет» в 11 очок – 17-28. За перші 3 хвилини другої чверті сумчани відіграли це відставання і повели в рахунку. Перша половина гри закінчилась з рахунком 24-48 на користь СумДУ. Як завершилась ця гра, а також завтрашній поєдинок цих команд, розкажемо у наступних випусках новин. У Глухові відбувся перший півфінал Кубку Федерації футболу Сумської області, у якому зустрілись місцевий Велетень та Вікторія з Миколаївки. Єдиний гол на 82-й хвилині матчу забив гравець команди гостей В'ячеслав Шевченко. В іншій парі «ЛС Груп» на своєму полі у першому матчі 1-2 фіналу мінімально переміг «Колос» Северинівки. І на цьому я з вами прощаюся. Дивіться нас на офіційному сайті та в соціальних мережах. На все добре!